Друзі, ми продовжуємо. Літо, звичайно, прекрасна пора, але дещо й небезпечно. Є комахи, яких слід остерігатися. І про це ми сьогодні будемо говорити із моєю гостею Марія Шкільна, кандидат медичних наук, доцент кафедри інфекційних хвороб. Вітаю вас, пані Марія. Доброго дня. Тож, яких комах і чому слід остерігатися влітку? Ну, думаю, що наші населення, доросле і дитяче, напевно, йдучи в ліс попередньо, завжди маємо осторогу, що можемо мати контакт з тими чи іншими комахами. Ну, загалом, з давніх давен це були комарі, яких ми боялися, тому що, напевно, це і болюче, і мали якісь свої клінічні прояви. Але зараз надзвичайно актуальне стає питання контакту і нападів кліщів. І, власне, я попрошу той слайд, де три кліщі на ньому. Це окремо, а там, де на одному є три кліщі. Значить, на території справа в тому, що, на превеликий жаль, нам здається, що кліщі, які нападають на людей, це одні і ті самі кліщі. Але, за нашими даними, на території Тернопільської області є щонайменше три види кліщів. Це загально прийняті іксодові кліщі, яких ми боїмося, і є такі так звані дермоцентри і інші види кліщів. Чому я наголошую на цьому? Тому що дуже часто, розмовляючи з пацієнтами, пацієнт каже, це був не кліщ, це була невідома комаха. Тому, беручи до уваги таку інтерпретацію, я звертаюся до населення і прошу, що все-таки, якщо є на шкірі, коли ми оглядаємо після повернення з лісу, щось, якийсь кліщ, навіть якщо він нам невідомий, ми не можемо інтерпретувати який, доцільно звернутися за допомогою, витягнути його і обстежити. От, власне, ви бачите, що за даними Тернопільського медуніверситету, з 1226 обстежених кліщів, звичайно, левова частка припадає на ріцинуси 98%, але проте ми маємо дермоцентри і маємо інші еріцефалюси. Що ще це означає? Це означає те, що коли ми користуємося рекомендаціями фахівців інших країн, наприклад, дуже часто серед фахівців і практичної медицини, і навіть фахівців університету, я чую таку інформацію, що, наприклад, за даними науковців Сполучених Штатів Америки, за даними науковців Європи, такий кліщ або такий варто обстежувати, не варто обстежувати. Ну, думаю, що ми далі продовжимо цю розмову. Але, враховуючи те, що кожна територія має характерні для неї кліщі, звичайно, більшість превалює за даними на території Європи, іксодиси, так звані тверді кліщі. Натомість Сполучені Штати Америки подають, що в них так звані м'які кліщі, які відповідно передають інші збудники. Тому користуватися їхньою інформацією, користуватися їхніми даними нам просто недоцільно, тому що ми маємо свої певні кліщі. Які хвороби передають кліщі, які, власне, можуть? Якщо можна вернутися до першого слайду моєї презентації, я хочу сказати, що... Дякую. Я хочу сказати, що чомусь ми думаємо, що кліщі передають, і всі знають, що передають єдиного збудника, який викликає хворобу Лайма. На превеликий жаль, за даними науковців, на сьогодні нараховується до 14 різних захворювань, які передаються через напади кліщів. Я показала тут основні, найбільш відомі. Це так званий кліщовий вірусний енцефаліт. Це бореліози, це більша ширша група борелій, не тільки викликають хворобу Лайма. Це так званий моноцитарний ерліхіоз, гранулоцитарний анаплазмоз і бабезіоз людини і тварин. Це є ціла група інфекцій, яка передається через напади кліщів. Це справді ціла група, знаєте, якось аж лячно, бо коли мова йде просто про кліщів, який десь там, десь кліщ заліз після прогулянки, ну так, пішли, витягнули обережно, олійкою змастили, пінцетиком витягнули і все. А виявляється цілий спектр різних захворювань. Що робити? Як діяти? Ситуація складна. Кліщів море зараз, тому що колись такого не було. Зараз куди не підеш, в парк, чи з дитиною гуляти, чи з собакою, то зазвичай вони там є. Розкажіть нам алгоритм дій. Якщо можна, наступний слайд. Власне, я хотіла показати ще тоді наступний, дякую. О, ми вже говоримо про іксодові кліщі, вони мають стадії.
Тобто це є яйце, це є личинка, це є німфа і доросла особина. І знову ж таки, якщо дорослий кліщ присмоктується, то личинка і німфа не присмоктуються. Але борелії розмножуються в кишківнику даного збудника. І достатньо людині відчути, що щось є на шкірі, просто його скинути, але притиснути незначно. Борелії вивільняються з кишківника і на поверхні шкіри. Маленька травма. Чи ми прийшли додому, добре помили шкіру, зробили травму, і для борелії це достатньо, щоб проникнути в організм. Дуже часто пацієнти кажуть, що не відчули нападу кліща. Ще одна з причин – це є анестезуюча речовина, яка є в слині кліща. І тому дуже багато пацієнтів не відчувають. Ну, до слова, ми обстежували лісівників Тернопільської області, ми обстежили 1070 лісівників України. І 30% з них повідомляли, що не пам'ятають нападу кліща. Людина, яка в силу виконання своїх професійних обов'язків мінімум 8-12 годин перебуває в лісі, як на нього міг не напасти кліщ. Тобто тут ще один фактор – анестезуюча речовина, яка робить невідчутним сам факт присмоктування кліща. Ну, те, що кліщ інфікований цими збудниками, ми, прошу показати далі. Я хотіла, власне, от за нашими даними, оскільки ми говоримо за стадійність, я показала, власне, що протягом 2017-2019 року найбільше приболювали німфи. Тобто це, знову ж, невеликий кліщ, якого ми можемо сказати, що це комаха, і який не присмоктується. 30% з цих кліщів припали на дитяче населення. І я хочу віддати респект нашим молодим мамам, тому що це добре треба оглянути свою дитину, коли ви повертаєтеся з лісу чи з парку, і таким чином побачити німфу. Тобто це для нашого Тернопільщини досить позитивний результат. Якщо можна, наступний. І, як кажуть, ми з своєї сторони проаналізували, а хто ж найбільш інфікований. І зверніть увагу, майже 50% припадає на дорослу особину і на ту саму німфу. Тобто це найменше, яке ніби не вкусило, яке ми розцінили, що це не є кліщ, воно інфікованими збудниками різними. Тут ще раз звертаю увагу не тільки збудником хвороби Лайма, а тими іншими збудниками, які я назвала. Зараз подивитися, які ми маємо в цифрових еквівалентах. І от зліва це є наші результати лабораторного центру, який працює при Тернопільському національному медичному університеті, а справа, знову ж, кліщі з довкілля, які нам люб'язно протестували працівники лабораторії Вищої школи Івана Павла ІІ, які в Білій Підлясті, Польща. Ми, власне, співпрацюємо з ними. Прошу подивитися, що кліщі на території регіону інфіковані бореліями, ті, що викликають хворобу Лайма, бабезіями, те, що я говорила. У нас циркулює на території регіону борелія міоматої. Колись ми говорили, що ця борелія тільки характерна десь в Японії, відповідно до назви. Потім появилися дані, що вона є в Росії. Але тепер чітко виділяють три види – європейський, східно-західний і американський. І анаплазма, яка теж є інфікованість кліщів. І те саме підтвердили нам з довкілля наші польські колеги. Якщо можна, наступний. І ми попробували зробити таку попередню карту по тому, як приносять кліщі до нас в центр і інформують пацієнти, де вони отримали цього кліща. Тобто, як бачите, більшість, майже 50% перепадає на район Дружби, приблизно 16%, ну, скажімо, 17% центр, Сонячний має біля 6% і до 30% Східний масив. І наступний слайд, якщо можна. Це є так звані інтерактивні карти. І от, власне, тепер вже закінчена відповідь на питання щодо кліщів. Мені часто, я чую інформацію не тільки, на превеликий жаль, від пацієнтів, але і від медичних працівників. І це можуть бути практичні лікарі. Пацієнти приходять і розказують, що кліщ видалили в травмпункті, але не рекомендували досліджувати. Або кажуть, я на що досліджувати, все рівно треба попити антибіотик. Або навпаки, можете дослідити, а напевно пити не потрібно антибіотик. Друга помилка, яку часто я чую від населення області, це те, що інфіковані кліщі в певному відсотку передають збудника пацієнту. Ви тільки що побачили, що кліщі Тернопілля інфіковані мінімум 6 інфекціями. Так. Це ті, що ми діагностуємо. А, наприклад, по протоколах Сполучених Штатів Америки дається, наприклад, одноразова профілактична доза. Але ж там один вид борелій. Мова не йде, який кліщ і який збудник, за який ми говоримо. Як працюють за кордоном, наприклад, в Німеччині, в Польщі ті самі, працівники лабораторного центру, ну, тобто санепідстанції, як ми говоримо в нас, двічі в рік виходять
як вони кажуть, на полювання. І в певних регіонах діагностують певну кількість кліщів. Ну, там велика кількість, 2-3 тисячі, наприклад, пулами вони їх обстежують. І чітко вказують, наприклад, в районі Требовлянського району, сьогодні превалюють німфи. І вони інфіковані таким-таким збудником. По Тернополю, Петриківський ліс, наприклад, більше доросла особина, переважає анаплазма. Парк Шевченка, такий-то збудник, такий-то стадія розвитку кліща і такий-то збудник. І такі карти інтерактивні висять в кожній аптеці. Угу. І тоді, коли людина хоче, наприклад, я вирішила сім'єю відпочити в Петриківському лісі. Я заходжу в аптеку, подивившись на інтерактивну карту, я бачу, що найбільша інфікованість кліщів там, я не піду вже відпочивати. А якщо я навіть інфікована, то такими-такими збудниками. І це вже не ставить питання перед людиною, перед відпочиваючим, є необхідність профілактично пити антибіотик чи немає. Тому що ми бачимо на лице стільки збудників, така інфікованість. І це вже не спірне питання. Тому, ще раз, кажуть, підсумовуючи, кліщ, який ви витягнули, якщо ви бачите, скажімо так, може бути кліщ, може бути личинка, може бути німфа, перше. Його необхідно звернутися все ж таки до медпрацівника. Не самому, так як ви на початку сказали, олійка, притиснути і так далі, бо ми можемо залишити частинку і те, що ви бачили, там все рівно будуть борелії, і тоді притиснувши, ми ще збільшуємо ймовірність інфікування. Це повинен зробити фаховий медпрацівник, це робить травмпункти першої лікарні і роблять обласні дитячі. Після цього я звертаюся і до населення області. Просіть медпрацівника віддати вам цього кліща. І його далі можна занести на дослідження. На сьогодні відомі дві структури. Лабораторний центр міста, це є санепідстанція, але вони досліджують тільки на лайм. Тобто метод темнопольної мікроскопії. Роздавлюється кліщ, і вони дивляться наявність борелії. Звичайно, в них є і ті методики, як у нас, але ПЛР-діагностику використовується більше для довкілля. Натомість ми кожного кліща досліджуємо на 6 інфекцій, за які я тільки що повідомила. Метод полімеразної ланцюгової реакції. Ми шукаємо ДНК збудника. Що пацієнту, можливо, некомфортно, аналіз не буде готовий через годинку і сьогодні. Тому що він, як мінімум, вимагає дводенної діагностики. Перший етап робиться сьогодні, другий етап робиться наступного дня. Тому треба почекати. Але наші фахівці на цей час рекомендуємо профілактично день чи два антибіотик попити, поки ми отримуємо результат. І мене завжди запитують, а нащо пити? Якщо результат потім від'ємний, а був результат від'ємний, давайте повернемо справу по-іншому. А якщо результат буде позитивний, так, і ми не пропили антибіотик, ми втрачаємо час. І потім приходять великі ускладнення. Тому все-таки треба профілактично попити антибіотики. Але, знову ж таки, я ще хочу звернутися до нашого населення і до наших колег. Все-таки треба, щоб це назначали інфекціоністи-лікарі. Тому що ми всі щось знаємо. І будемо говорити далі, Лайм має різні прояви. Він вражає різні органи і системи. Пацієнти з хворобою Лайма можуть звернутися і до невропатолога, і до травматолога, до ортопеда, до дерматолога. Але, на превеликий жаль, те, що ми бачимо місцево, і те, що ми потім підтверджуємо лабораторно, відрізняється. От недавно у нас була пацієнтка, в мене, яка звернулася до дерматолога за шкірними проявами лаймбореліозу. Це була мігруюча еритема. Лікар фахово призначила антибіотик і призначила місцеве лікування і загальне, не давши, не порекомендувавши лабораторне дослідження. Пацієнтка починає пити антибіотики, їй не дуже добре появляються скарги з боку центральної нервової системи. Звертається до невропатолога. Невропатологи скеровують на лабораторне дослідження. І виявляється, що це не перший раз напад кліща. Виявляється, в неї попередньо було. Лабораторні аналізи показали, що в неї вже хронічний лаймбореліоз. І цей кліщ додав свою порцію. І тоді треба було поміняти курс лікування і поміняти відповідно антибіотик. Тому все-таки треба, щоб цією проблемою фахово займалися спеціалісти, а це є лікарі-інфекціоністи. Жартувати не можна з цим однозначно. Жартувати не можна однозначно. Бувають такі випадки, коли група людей, наприклад, гуляли в одній місцевості, до однієї дитини, наприклад, вчепилося кілька кліщів, на іншій немає жодного. Чим це пояснюється?
Ну, напевно, ви знаєте, чіткого пояснення. Я теж пробувала знайти пояснення в іноземній літературі. Хочу сказати, що фахівці нашого університету над цією проблемою працюють не тільки в Україні. Мінімум 6 міжнародних конференцій відвідали викладачі різних кафедр. І тому ми стараємося те, що ми доносимо до нашого населення, це є зібрана міжнародна інформація. Різні є думки. Чула думку про групу крові. Проте ми пробували це зробити, на превеликий жаль, не працює. Говорять про відповідні якісь pH-шкіри. Тобто змінюється. Ну, ви знаєте, що, наприклад, є люди, які більше мають більше інтенсивне потовидлення, є менше потовидлення. Напевно, якісь є запахи, які їх приваблюють. Так. Ну, я, коли ми, от, власне, обстежили лісників України, я мала честь, я без перевершення це говорю, спілкуватися з такими бородатими лісівниками. І вони розказували, що кліщі різних регіонів мають свої улюблені дерева. Наприклад, Чернігівщина розказує про акацію, а лісівники Бучицької лісгоспу розказували мені про ліщину. І ви знаєте, була в мене пацієнтка, яка живе в районі Дружби, свій часний будинок, і що не весна, кліщ присмоктується. Що не весна, вона вже каже, не ходжу ні в ліс, ні в парк, кліщі. Питаю, які дерева на подвір'ї. Вона каже, ліщина, чоловік ще одну щепку поїхав купляти. Кажу, вже викидає. Вже то це її джерело. Ну і тепер, відповідаючи ще раз на ваше питання, кліщі, крім того, ще є різні в свою чергу. Вони поділяються на так звані падуни. Падун – це, кажуть, кліщ, який довго сидить і чекає свою жертву. І, можливо, ця дитинка, їх не є так багато, тих падунів, і якщо їх було двоє чи троє дітей, то, можливо, ця дитина саме стала жертвою падуна. Друга дитина десь присіла на пеньок, на траву, де не було застелено. Третя дитина збирала гриби з батьками або нарвали прекрасний букет квітів, прийшли додому, а кліщ на квітах залишився. І потім попали. І кажуть, в лісі був, не от батьки ж як не спілкуються. Ти знаєш, прийшли додому, моя принесла кліща. Так. А моя не принесла. Так. А моя потім вдома через тиждень отримала цього кліща. Звичайно, за народними даними є рекомендації, що можна деякими маслами все-таки шкіру змазувати. А ще є спреї спеціальні, які продають всіх супермаркетах? Ну, спреї, ми говоримо за репеленти, зараз там в кінці, коли ми будемо говорити за профілактику, я покажу. Є, це є медичний виріб, тобто це треба до цього підійти фахово. Вони поділяються на три групи, які відлякують кліщів, які вбивають кліщів. Вони є, які дозволені для дітей і для дорослих. І, власне, от інтерактивні карти, які я показувала за кордоном, то не тільки ми думаємо, чи ми можемо заразитися, а ми прицільно зразу купляємо репелент, де, з яким ми можемо йти. Тому що, якщо більше буде нападати кліщі, звичайно, краще взяти такий репелент, що буде вбивати кліщів. А якщо ми розуміємо, що за даними, що там більше личинок або німф, то нам, звичайно, взяти відштовхуючий. Гарно себе опилити і можна теж йти. Хоча основний метод профілактики залишається, про це ми завжди говоримо, це має бути білий світлий одяг, щоб ми могли потім побачити на собі. Має бути добрий щільно він, тобто це, якщо це якісь червички в дітей чи чобітки, в чобітки запхані, щоб не було відкритої ділянки. Те саме на руках, на голову бажано, якщо що стосується діток, якусь панамку чи хустинку вдягнути. Ну, от такий парадокс з дорослих пацієнтів. В голову практично 2-3% отримують укус. Більше живіт, жінки чомусь молочні залози. Біля статевих органів дуже чомусь чоловіків, можливо, там шашлики і так далі, не знаю. Але я часто, ми фіксуємо такі звертання. А натомість діток голова. Голова і шия. Тому мами повинні дивитися, як та дитинка вдягнена і слідкувати, щоб дійсно були захищені відкриті покриви. У нас залишається лише хвилина. Що така річ, як оприскування територій різними засобами, яка проводиться і місцевою владою, і десь там на місцях ОСББ і так далі. Чи це дієво і як часто це треба робити? Ну і ця методика використовувалася завжди. Вона використовувалася в нашій країні, і я думаю, що це дієво. І я знаю, що наше керівництво міста це робить.
Але те, що поза нашими даними, кліщі вилізли з лісу, кліщі вийшли погуляти тепер і на територію самого міста. Тому, напевно, можливо, місто ми не зможемо все, напевно, опилювати. Так. Але, можливо, є сенс паркові зони і так далі частіше це робити, для того, щоб попередити ймовірність інфікування на території безпосередньо міста. Я вам безмежно дякую. На жаль, нашої програми не вистачило і не вистачить для того, аби ґрунтовно розібратися в темі цих кліщів. Але однозначно робимо такий висновок, що береженого Бог береже. І будьте пильні до себе, до свого здоров'я, до своїх оточуючих. Будьте здорові. Дякую вам, пані Марія. Дякую вам за можливість поспілкуватися з нашим населенням. І якщо можна, попередити хоча б в такий спосіб такі важливі захворювання, які передаються через кліщі. Дякую. Спасибі. До зустрічі.